Ось так практично у центрі Києва по вулиці Володимирська, 96. Під виглядом салону антикварного ховався салон гральних автоматів. Підозру у правоохоронців викликало те, що під звичайною дерев'яною оббивкою ховалися броньовані двері. У гарно замаскованому гральному закладі ні вікон, ні вітрин. Зате була купа камер відеоспостереження. Було викрито зал гральних автоматів. Зазначений зал було замасковано під антикварний салон. Під час проведення заходів вилучено 42 гральних автомати. У середньому заклад приносив приблизно 50 тисяч гривень щодоби. Правоохоронці кажуть, власники навмисно не вмикали витяжки, аби клієнти швидше чманіли від спиртного та цигарок і більше програвали грошей. Самі гравці у причетності до незаконних дій не зізнаються. Діло в чому? Віддихалі. Посівний наблюдатель. Щось схоже говорять і робітники грального закладу. От я з другом прийшов по дзвінку, позвонили, сказали подмінити. Можеш? Подмінити в чому? Ну, на роботі, в кафе. В кафе або в ігрових автоматах? Ні, ну мені говорить в кафе. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи. Гральні засоби направлені на експертизу. За 9 місяців цього року правоохоронці викрили 260 таких підпільних казино. Їх власники кари не бояться, бо штраф 200-500 тисяч гривень окупиться за місяць. Євгенія Гарко, Володимир Февчук, новини UBR.